5 лютого це в Зборівському районі знайшли потонулого чоловіка 64-го року народження в річці Нестерівка, це Зборівський район. Причина смерті невідома. Але нещасних випадків ми маємо з летальним ісходом – це одна людина, але маємо два врятованих чоловіки – це працівниками рятувально-водолазної станції в місті Борщові. На Тернопільському ставі товщина льоду близько 40 сантиметрів. Щодня тут можна побачити десятки рибалок. Вони кажуть, рибалити на ставі нині абсолютно безпечно. Більше скільки? Сантиметрів 40 є товщина? Більше. Більше? Так що ще довго можна рибачити. В залежності від температури, якщо мінусова буде, то можна ще. Рятувальники ж закликають до обережності, оскільки нинішня крига хоч і товста, але далеко не міцна. Крепка крига є блакитного кольору. Вже біла крига, вона є в два рази, ну я маю в виду, слабша від цієї криги. На даний момент утворювалась крига така, що випав сніг і утворилася ця снігова каша, а потім замерзло і вона не є такою міцною. Безпечною для перебування однієї людини вважається крига товщиною 5-7 сантиметрів. Теперішній неміцний лід, нагадує Василь Козак, мав би бути удвічі товстішим. Хотіли б звернутися не тільки до жителів міста Тернополя, до рибаків, до дітей, до дорослих, що на даний момент річки вже вскрилися, криги на річках немає, навіть і крига скресла на Дністрі, але осталася ще біля берегів. І ми би рекомендували не виходити в таких місцях рибалкам, щоб не бурити отвори одна близько біля одної, не збиратися масово біля цих отворів, як буде вже танути крига.